Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Трьох людей із вогнепальними пораненнями знайшли на миколаївській автозаправці. Тривають відключення водопостачання у боржників. Потійне вбивство на миколаївській автозаправці. На автозаправці, що на вулиці Новоазовській, жінка знайшла тіла трьох чоловіків з вогнепальними пораненнями. На місці працюють експерти та поліція. У місті оголошено план перехват «Сирена». За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника Головного управління Національної поліції полковника поліції Івана Вигівського, розглядаються декілька версій від побутової суперечки до пограбування. Слідчим управління Головного управління Нацполіції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. На даний час на місці події проводяться невідкладні слідчі та оперативні дії. Було оглянуто місце з кінологом, з службовою собакою, також експерти-криміналісти, імунологи. Вилучаємо речові докази, які будуть в подальшому. Призначено ряд експертиз, встановлюються обставини та події, а також коло осіб, яке може бути причетне. Введено 13.00 план «Сирена» по місту Миколаїву. Була використана вогнепальна зброя. Розуміємо на даний момент, що вогнепальні поранення стали причиною смерті. Детальніше про це дивіться у наступних випусках. Дослідили відеодокази та допитали свідка. У Центральному районному суді відбулось чергове засідання з розгляду справи розбою і вбивства на Аляутському узвозі. Зала номер 4. Сторони в повному складі. Розпочався розгляд відеодоказів. Они знали, куда они ехали. Они знали, для чего они ехали. Они в целый месяц мониторили. Вони знали, куди вони їдуть. Вони знали, для чого вони їдуть. Вони цілий місяць моніторили Оленину сторінку. І в підсумку вони кажуть, що вони нічого про неї не знають. Брехня це все. Повністю знімали золото. Все це робила ця. І вона каже, що нічого не знає. Це просто ганебно. Артур Вацман, Іван Пігарев, Єлизавета Семирикова. Стверджують, нікого не вбивали. Значну половину з того, що ми побачили, не чути. Просто не чути, що каже мій клієнт. У прокуратури та суду інші аргументи. Понад годину досліджували відеодокази. В якості свідка викликають Дмитра Рака. Правоохоронець одним з перших спілкувався з підозрюваними. Зупинили, перевірили. Потім в кінці вже мені сказали, що ми зупинили, що тут в даному районі, де вони знаходяться. Звичайно, відбулось правопорушення. Ми перевіряємо осіб, які знаходяться на даній території. Чудово. Потім ми їх перевіряли, і в кінці я їм сказав, що... тому що вони не підходили по орієнтуванню. Орієнтування через Мадрусі там була особа 25-30 років, чоловік один. Сьогоднішнє засідання відбулося за планом. Всі докази були досліджені, все йде визначеному порядку. На наступне судове засідання будуть допитані інші свідки. Нагадаємо, тіло 35-річної Аліни Щербан було знайдено в ніч на 1 серпня 2018 року на Аляутському узвозі. За підозрою в скоєнні злочину затримали одеситів, двох хлопців і одну дівчину. Вбита жителька Вітовського району. У той день жінка отримала пропозицію про зустріч від наочно знайомого чоловіка. Він та його молодший друг і подруга побили жінку болторізом. Наступне судове засідання відбудеться 23 вересня. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На 28-й позачерговій сесії Миколаївської обласної ради розглянули 12 питань. Серед них питання про внесення змін до рішення обласної ради від 12 червня 2015 року про схвалення перспективного плану формування територій громад Миколаївської області. З цього приводу під стінами обласної державної адміністрації жителі Софіївської ОТГ влаштували мітинг з плакатами «Дотримуйтесь закону про децентралізацію». Депутати захистили
простіть наше по волевиявлення. Жителі цієї об'єднаної територіальної громади проти об'єднання їхньої громади з Новобузькою. У Миколаєві тривають відключення водопостачання боржникам. Сьогодні співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» здійснили рейд до Інгульського району. Вулиця Нагірна. Тут проживає абонент, що заборгував майже 7,5 тисяч гривень. Прес-секретарка міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова говорить, людей, які проживають за цією адресою, попередили про можливе відключення більше 3 місяців тому. Попередження про відключення було вручене 14 червня. Кілька разів абонент приходив до водоканалу, але зараз на місці видно, що у нього немає колодязя на взріссі біля воріт. Відповідно, він нам заявляє, що ні в якому разі ми його не відріжемо, оскільки немає такої технічної можливості через відсутність самого колодязя. За адресою приїхала бригада співробітників «Миколаївводоканалу». Готуються за допомогою техніки розривати асфальтне покриття. От магістралі должен существовать колодязь с запорной арматурой и проходить к абоненту. Колодца здесь нету, поэтому мы отключить не можем. Приходится только вскрывать асфальт. Где после того мы после людей выслушиваем, что мы вскрываем и плохо работаем. Розривати асфальт не знадобилося. Співробітника «Миколаївводоканалу» прийшло повідомлення від колег з абонентського відділу. Споживач сплатив борг. Ну вот только что мы приехали к абоненту, в нашей кассе только что было оплачено полностью долг до копейки 7458. Вот сброшен нам фотографія чек. Наступний будинок, який мають відключити від водопостачання, на вулиці Троїцькій. Борг абонентів – 2100 гривень. З 2006 року контролери не мали доступу до лічильника. Не відчиняють співробітника «Миколаївводоканалу» і зараз. Господарі будинку забетонували поверхню колодязя. Працівники за допомогою трактора знімають бетонний шар, аби отримати доступ до труби. За декілька хвилин з будинку вийшов чоловік. Наявність боргу заперечує. Чого ви взяли, щоб не платити? Ми все платимо, все як має бути. І так все робимо. По-хазяйськи, по-чоловічі. Через деякий час до будинку підійшли дві жінки. Одна з них представилася господаркою. Не треба різати, ще заплачу. Ми тут платили. У вас було 2 місяці. Вас 5.07 предупреждали. На сьогодні 200 у вас долг. Хорошо, ми зараз. Ми вже приїхали, вже техніка працює. Ви тепер повинні? Ні, я, во-первых, гроші брати не буду. Доступ до лічильника господарка не надала. Працівники перекрили водопостачання. Окрім боргу, абонентам доведеться платити за відключення, а потім і за підключення. Ситуація з боржниками у нас зараз на сьогодні критична. Дебіторська заборгованість складає близько 100 мільйонів гривень. Тому ми змушені йти на крайнощі. Хотілося б підкреслити, що «Миколаївводоканал» завжди відкритий до спілкування з боржниками. І ми готові знайти компромісне рішення – укладання договорів щодо реструктуризації шляхом перемовин з нашими боржниками. На відключення ми йдемо тільки у крайньому випадку, коли наші абоненти – злісні неплатники і не реагують на жодні наші аргументи. За словами Дмитра Ганіченка, цього року 344 абонентам відключили водопостачання та водовідведення. До кінця цього місяця ризикують залишитися без цих послуг ще 30 абонентів. Володимир Степанов, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 19:00. Гарного вам дня!